Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак. Ну що ж, товариство, вже більше 4 місяців, 5-й місяць наші Збройні Сили, наші добровольці, наші тероборона, всі волонтери даємо міцного тягла російській орді, російській армії, російській навалі, які напали на нас і вирішили позбавити нас взагалі права на існування. Тож ми боремося уже за свою свободу і незалежність. Також, звичайно, що поруч, пліч-опліч із військовими, із зброєю йде зброя мистецька. І, звичайно, наші митці, багато наших митців проявили свою громадянську позицію, вирішили воювати ще за допомогою музики і слів. Тож зараз у мене буде на реакції і плюс трошечки на розборі дуже така знакова, дуже магічна пісня українська, котру повинна співати кожна українка, і бажано зранку, в обід і ввечері. Тому що слово дійсно має велику вагу. Товариство, неймовірний трек. Неймовірна робота, і такі офіційні дані ви зможете переглянути в посиланні, в підписі, в описі до цього відео. Буде посилання на офіційний виднограй, на офіційний відеокліп, і там же зможете все прочитати. Також текст пісні із перекладом на польську і англійську мову я додам у закріпленому коментарі. Також хочу сказати про цю пісню, перш ніж ми її почнемо слухати, що ця пісня була заспівана Ангеліною в Житомирі в той час, як поруч наступали російські танки і наші ЗСУ їх там товкли. Тому це дійсно така знакова пісня. Уявляєте собі, от ти співаєш, а десь там недалечко від тебе все рветься, російська орда суне. Так само фінальне зведення і фінальний запис, і весь мастеринг, продакшн був зроблений не в якійсь там студії суперкрутій, а реально на балконі, на коліні. Ви уявляєте, наскільки потужна робота, тому що мікшинг-інженер і мастер-інженер, він мав з'їхати зі студії і робити це все вдома, фактично в гарячому форматі. І це просто неймовірно. І зараз ми з вами подивимося, послухаємо і розберемо трошечки цю пісню. Тож, товариство, також попрошу, хто не підписався, підписуйтеся. І, звичайно, попрошу всіх розширити цю пісню, розширити це відео, тому що це дуже важливо для нашої перемоги. Поїхали. Енджі Крейда, «Враже». Трошки зупиню. Мені тут подобаються гітари. От уявіть, наскільки гітари класно зроблені, класно прописані, що відчувається навіть, як торкаються струни ладів і торкаються пальці струн. Так все живо. В принципі, це інді-рок, в стилі інді-рок пісня. Також зверніть увагу на оцей барабан, на цю бочку. Вона звучить як мольфарський бубон, як відьмацький бубон, такий шаманський. Супер. Тому що ця пісня – це є таке відьмове магічне закляття. Слухаємо. Також прогресія акордів є магічною. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки Оце я недаремно махнув отак. Тому що це є такі акценти закріплення того, про що співається. Неймовірно, кльово, просто кльово. І по відео все так підібрано. Класно, просто класний продакшн, неймовірний. На ту землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка. Я вам скажу, от ідеальний магічний голос, плюс мастер-інженер його оформив як діамант, додав якоїсь такої магічної реверберації. От прямо також зверніть увагу на бек-вокали, як вони підключаються, в яких словах вони підключаються і додають ще більшої ваги цим словам. Просто такі супер. Стільки днів у тебе доживати віка, Богові Боже, ворогу вороже.
призвуки цікаві. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Такий орган незрозумілий. Тут якісь такі, знаєте, от гуцульські, не гуцульські, а такі, ну, дійсно, український мотив. І цей баян, український інструмент акордеон, вибиває з цієї магії, відкриваються очі, він своєю яскравістю вибиває. Це зроблено для того, щоб дати контрасту, тому що ми слухаємо цей баян, і далі після нього хочеться знову слухати голос Ангеліни. І цей баян, та якби є закріплення того, про що проспівала Ангеліна, про що проспівала солістка, і та якби ствердження того, що це вже відбулося. Тому що тут більш такі оптимістичні нотки ми чуємо, і біт змінюється. І це по факту зазирання в майбутнє, що це вже дійсно сталося. От враже тобі те, що накляла відьма, вже воно сталося. Це закріплення цього. І така, знаєте, відчуття перемоги над ворогом. От саме цей акордеон, баян. Стільки зробиш, враже, кроків по Україні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на ту світу. Ми чуємо такі фольклорні вокали трошки, українські. Круто. Так, як відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу. Чуєте такий? Матір твою враже, без дітей. Я не можу розчути, що це за звук, тому що знаєте, серед різноманіття усіляких синтезаторів, усілякого всього не можу розчути, але я собі підозрюю, що це цей бугай, український інструмент, він з такої труби складається, і з конячого волосся, яке ти пальці натираєш каніфолію, дергаєш, і воно виходить вуп. Він це такий магічний звук, він так якби відхилюється в цьому, в грудях. Круто, зверніть увагу на нього. Залишу батька твого враже, смертю заспокою. На одній ноті. Жінку твою враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Тут ми чули на задньому фоні якийсь інструмент, якісь звуки. Магія просто. Дівчата гарно зіграли. Свічечки, чорні пальці. Все чітко. Зверніть увагу на гітару. Хід гітари донизу. Тобто донизу ворога. В землю ворога. Пихаємо прямо в землю. Як просію горе, крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло, Господа просити. Потужні слова. Слова просто потужні. Легкою, та й у смерті враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє чуєте, який кріпке, бас? буде тобі враже, Ледь вловимий, а він такий, як нібито щось гуде далеко. Така сила відчувається, просто потужність. Буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже, буде тобі враже, магія просто. так як відьма скаже. А тут чисто стверджує. І ворога в землю. Усю російську орду в землю. А може краще в космос, щоб не забруднювали землю. Крутяк, просто крутяк. Ну що ж, просто неймовірна магічна пісня, магічне заклинання на ворога, і воно дійсно буде працювати, дійсно працює, вже набирає обертів ця пісня. Я прошу також вас поширити це відео, щоб
більше людей взнало і почуло цю пісню, і щоб більше україночок співали її кожного дня. Оце закляття буде тобі враже, як дівчина скаже, як мати скаже, як жінка скаже, як дитина скаже. Уф, просто потужні слова. І мені ще от наскільки написано так інтелектуально, розумно і без таких, знаєте, без жорстоких таких слів, там, без матюків, без нічого, але от поєднання цієї такої поетичності із цим закляттям, таке високоінтелектуальне закляття, от будеш ти про пекло просити в Господа, ну це просто, і після смерті ти не знайдеш спокою. От саме так і буде, саме так і буде. І наші ЗСУ, і наша тероборона, і всі наші партнери, всі, хто нас підтримує, цьому сприяють. Дякую також всім, хто нас підтримує. Неймовірна пісня. І знаєте, слухаючи такі пісні, ще більше наповнюєшся силою, енергією, що все-таки ми на своїй землі будемо панувати, і кожному ворогу, хто зазіхне на нас, буде оце, про що співається в пісні. Ну що ж, Енджі Крейда, неймовірний гурт, будь ласка, передивіться, також послухайте в оригіналі, подивіться, зверніть увагу і на відео, і на все. Ну, а я вам щиро дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, поширити це відео і, звичайно, напишіть якийсь комент, тому що я дуже люблю читати ваші коментарі, і це допомагає в просуванні мого відео. Ну що ж, товариство, дякую вам за увагу ще раз. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Бай-бай!